Отже, ми продовжуємо нашу програму. Я нагадаю, для тих, хто забув, це програма називається «Ранок з ТВАЙ». І на нашому маленькому такому ранковому ток-шоу є вже перший гість. Оце таке банальна підводка, є вже перший гість, ненавиджу так казати. Але просто зранку деколи мозок спить і просто починаєш казати завчені фрази. І це насправді проблема всіх журналістів, а також політиків, тому що вони завжди кажуть деколи не те, що думають, а просто те, що звикли казати. Але поламати цю несправедливість хто має, крім як не журналісти, які збираються йти в політику. Це така була довга і несподівана, напевно, підводка до нашої гості, власне, Наталки Соколенко. Привіт, Наталка. Доброго ранку. Я хотів спитати, ну, давайте спочатку зі стіни брехні почнемо. Та, ви всіх там... Минулого тижня всі дуже пильно стежили за стрічкою новин у Фейсбуці Наталки Соколенко, а там Єгора Соболєва, які вели онлайн-трансляцію зустрічі і захоплення спочатку кабінету Попова, потім була ця зустріч. Що сталося, як вам вдалося? Ми подивимося, до речі, це відео, як вдалося прорвати цю... Всі сподівалися, що ви піднімете якийсь новий прапор над мерією, можливо. Чи була така мета від початку, коли ви йшли під стіни цієї акції? Доброго ранку ще раз, доброго ранку, телеглядачі. Перше, хочу сказати, треба було вам представити мене як не як першого гостя, як першу гостю, бо я все ж таки жінка, не чоловік, українська мова потребує жіночого роду, правильно? Була така Клара Цеткін, вона казала по-німецьки, це так звучало, не називайте мене геносін, називайте мене геноссе. Абсолютно вірно. Так от, повертаючись до акції, ми, звичайно, знаєте, як Остап Бендер, кримінальний кодекс, поважаємо, ми не хотіли робити ніяких таких дій екстремальних, екстремістських, але певною мірою вимусили нас до того депутати, шановні, які не вийшли до нас, до мітингувальників, до киян. Я скажу, що я там була не як журналістка, а як киянка, яку обурює те, що відбувається в Києві, те, що знищуються зелені насадження, наші парки, ліси, і будуються без нашої згоди, незрозуміло що. Потворні офіси, потворні церкви в стилі Лубок, це все абсолютно нас не влаштовує. І от ми стояли з нашою стіною брехні, такою символічною, на якій написали всі ці невиконані обіцянки влади, і побачили, що все це до лампочки. Нас це глибоко обурює. Курило в певний момент, і ми вирішили, якщо гора не йде до Махамета, то буде інакше. І ми прорвали перший кордон. Але як нам вдалося, там, наскільки я пам'ятаю, коли останній раз була в КМДА, там турнікети, стоять охоронці, це складно доволі зробити. Ну, секрет атаки цієї був переможний. Секрет в тому, що там було у нас 3 дівчини. Розумієте? Ну, бити насиками охоронці, бити жінок у нас поки не б'ють. Ну, слава Богу. І ми цим скористалися своєю жіночою статтю. Трошки ми з ними пововтузилися, по підлозі вони нас поваляли трохи. Але сильно не били, і тому ми змогли прорватися. Ну, і хлопці теж застосували трошки силу. І, знаєте, одразу скажу тим, хто дивиться, чи ми там не порушили щось. Не порушили. Закон про місцеве самоврядування говорить нам що? Що органи місцевого самоврядування відкриті до громадян, для громадян. Я громадянка, прийшла. Чому мене не пускає? Не пускає хто? Приватна охорона. Тобто, якщо це була б міліція, ну ясно, ми знаємо закон про міліцію, що до міліціонера, ну вони у нас не доторкання майже як депутати. Але це незрозумілі люди, хто вони, що вони. Вони нас не пускали. На якій підставі? Ну, а далі ви хочете показати так, відео? Хочемо так, хочемо показати, як це все було. Ігор, витікаємо. Витікаємо. Проходьте. Проходьте, не штовхайте людину. Що ви робите? Вам пояснювати це. До дверей на 5-му поверсі біля депутатської зали охоронці збіглися з усієї адміністрації. До обранців народу не прорватися. Давайте. Ну, самі, не смішно, дорослі чоловіки. Ну. Заберіть руки. Руки заберіть. Пропустіть. Розпихає жінок позафракційний депутат. Він же член комісії соціального розвитку Києва. Роман Ярошин. Яка фракція? Розчаровані обранцями ідуть до Попова. Секретар заявляє, голова у Кабміні на зустрічі Вазарова. Активісти беруть кабінет по блогу. Проходьте. Помічник звітує про акцію Попову. Той просить дати слухавку учасникам акції. Товариші, ну ви хоча б перед виборами совість майте. Ну, надоїло стояти з плакатами, коли об тебе просто витирають ноги. Якщо ми завтра в першій годині з вами зустрічаємо,
зустрінемось. Вас це влаштує? Ну, така, словом, передісторія. Я думаю, що наші чиновники, вони не звикли, коли так от заходить народ і відкриває нового кабінету. Але не звикли розуміти, кабінет. Що кабінет Попов просив, щоб ми перепросили в нього за такий якби неочікуваний візит до його кабінету. Ну, до це речі, не його нагода? Кабінет. Ну, це не його кабінет в смислі власності. Це кабінет його службовий, який належить нам всім. Угу. Якщо у нас така вже гостра проблема була зайти в той кабінет, ну, очевидно, ми зайшли. Ну, а що було робити? Іншого варіанту влада просто не залишає. Ну, так. Ну, інший варіант, чи прийти, наприклад, до, там, до Черновецького спробувати, на якому там на останньому поверсі сидить. Ми таке враження, що там взагалі там сидить тільки його піджак, як того Булгакової підписує. Знаєте, а там замки, там не можна просто так зайти на ту частину поверха, де сидить Черновецький. Тепер замки є і на тому поверсі, де сидить Олександр Попов. Це, до речі, результати. І чотири охоронці. Ми навмисно порахували, коли на наступний день Олександр Павлович виконав свою обіцянку і зустрівся з нами. І ми домовилися так, що протягом 10 днів його команда спробує виконати наші вимоги. Це 10 вимог. Вони стосуються гарячих точок забудови в Києві. Ну, наші вимоги, звісно, припинити і покарати винних. Припинити рубати дерева, наприклад, в Святошинському лісі, там, де, якщо пам'ятаєте, міліціант кричав зброю діставати проти бабусі і їхніх онуків. А ще в нас додаткова була вимога запустити на повну потужність систему голосування в Київраді, щоб вона видавала так само інформацію по голосуванню по кожному питанню, як це зараз у Верховній Раді. У Верховній Раді ми можемо з вами бачити, хто за що віддав які голоси. А в Київраді, на жаль, не можемо. Просто треба одну пімпочку натиснути для того, щоб ми, як кияни, мали повну інформацію, от є совість людини чи немає. Попов хотів поговорити з однією з двома людьми максимум, коли він говорив з Єгором Соболєвим, давайте ми з вами зустрімося. Але Єгор тоді наполіг, щоб прийшов не один він, а прийшло багато людей. Скільки вас було на зустрічі і з чого? О, це цікаве питання. Нас було 12 на зустрічі. Ну, рівно стільки, скільки під час штурму службового кабінету. Але коли ми прийшли, за таким довгим столом сиділи ще громадські організації, інші. І ну, вони після того, як ми виступили, вони теж почали брати слово. Ми всі розуміємо, що Попов реально зайнята людина. Ну, була в нього година, наприклад, для зустрічі з нами. То якби ще якісь громадські організації висловлювалися, то, ви знаєте, ми б не вирішили жодного питання. Тому я сказала, шановні панове, ми дорогу сюди на цю зустріч з Поповим проклали своїми тілами. І тому говорити будемо ми тільки про наші проблеми, про які ми вчора хотіли донести якби нашому фактичному очільнику міста. А ви, будь ласка, домовляйтеся іншим разом. Ну, очевидно, це було зроблено навмисно, щоб так об'єднати і зробити таку ширшу. Не впевнена. Як ми потім з'ясували, там були, наприклад, лікарі, представники якихось їхніх громадських організацій, не громадських, начебто в них було теж домовлено на цей же час. Ну, можливо, хотіли об'єднати і перетворити, ну, як завжди, на такий мітинг, як кажуть, ходаки у Леніна. Ну, не вийшло. Ну, якби безрезультативні походи. Не вийшло, тому що ми були дуже серйозно налаштовані, ми були дуже злі на те, що відбувається в Києві, на те, як поводиться з киянами. На те, що четвер, коли була власна сесія, ніхто не вийшов. Вийшов Кличко, але ну, якби він не вирішує зараз питання, правильно? А вирішує питання ті, хто підпорядковані Попову, ті депутати, з яких він, власне, формував коаліцію. Він зразу погодився на усі ваші вимоги, чи якісь все ж таки відкинув? Він погодився на всі, виконати всі, розглянути принаймні всі. І там були заступники, які одразу вносили якісь пропозиції, що можна зробити, коли і як. Але що цікаво, з нами була... Так що забудова вже не буде таких незаконних? Ну, принаймні, по тих 10 точках є обіцянка припинити і зробити певні юридичні дії для того, щоб і процес припинити, і посадити назад дерева, наприклад, так і покарати вони. Про цікаве, ти запам'ятаємо, після реклами повернемося, з цього почнемо. Залишимо інтригу.